Богдан мешкає у цій квартирі вже 3 роки. Жартома розповідає, оселю ділить не лише з дружиною та котом, а ще й з пилом із заводу. Виділення пилу на саме підвіконня, але зараз, так як ми сітку поставили, то тому весь пил на сітку збирається. Я просто знаю, коли її мив, то з неї дуже багато просто бруду. Чоловік додає, також страждають від смороду. Ось відчуваєте, навіть зараз є противний запах, і кожного вечора ми завжди наблюдаємо, як от саме з цієї сторони палає полум'я з труби. Від смогу з заводу страждає не лише квартира, а й автівка, що стоїть у дворі. В принципі, можемо побачити бруд і пил саме на автомобілі. Ось дивіться, чорне. Саме видно, що це пил із коксохіма, тому що одразу прям видно частички прям на кузові автомобіля. На цю проблему жаліється і сусідка пані Олена. Жінка розповідає, від постійної пилюки страждає випраний одяг, який вона висушує на вулиці. Стараємось вдома на сушилках сушити, але є такі речі, які виносимо на вулицю. І в якому вони потім стані після вулиці? Як ви думаєте, в якому стані вони? Брудні. Знову треба прати. На сморід від заводів скаржаться жителі з різних районів Дніпра. У соціальних мережах публікують тематичні дописи. А це 12-й квартал. Прекрасна хмара, незрозуміло чого, з'являється по декілька раз на день. Дихати цим просто неможливо. В роті з'являється присмак хімікатів, болить голова. Відправляли скарги, але реакції – нуль. Втім, експерти з екології у станції моніторингу за останній час суттєвих змін не зафіксували. Навіть зараз під час війни все рівно певний рівень забруднення залишається. І особливо влітку ми бачимо певні проблеми, пов'язані з кліматичними подіями, з погодою, скажімо так. Якщо підсумувати, то можна сказати, що зараз ми не бачимо дійсно якихось там серйозних негативних змін. Містяни ж надсилають скарги до Державної екологічної інспекції. Тим часом фахівці подали запит на позапланову перевірку одного з промислових підприємств Дніпра. Зазначають, що збирають інформацію про аварійні випадки та пояснення щодо збільшення викидів. У разі отримання погодження на проведення позапланового заходу Державною екологічною інспекцією Придніпровського округу буде проведено позапланову перевірку ПрАТ ДМЗ та вжито всіх відповідних заходів в межах компетенції. Дніпряни підтримали цю ініціативу. Ось що місцеві пишуть під постом екологічної інспекції у соціальній мережі. Скільки років – одне і те ж саме. Скільки скарг – жити неможливо. Закрити вже цей брух – це не завод, це пекло. Газова камера – ось у що перетворюється місто. Якщо не ракета нас вб'є, то ця хімічна хмара. Чекаємо жорсткий вирок. Або закриття заводу, або робота тільки після проведення належної модернізації систем фільтрації і очисних систем. Чи дадуть екологічній інспекції провести позаплановий нагляд на промисловому підприємстві? Ми слідкуватимемо за ситуацією і розкажемо подробиці. А поки ж фахівці радять дніпрянам зберігати спокій і по можливості не відкривати вікна. Даниїл Ніколаєнко, Руслан Герасименко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».